Тимчасовий пункт щеплення облаштували в кабінеті математики Тернопільської школи номер 5. Першою імунізується начальниця міського управління освіти Ольга Похиляк. Чому вирішила? Ну, весь світ вакцинується. Це головна причина того, щоб ми могли навчальний процес проводити, були здорові. І я думаю собі, що тут сумнівів не може бути. Це перший раз ми починаємо вакцинуватися Pfizer-ом. Десь з наступного тижня, обіцяю, через два тижні ті, хто визначиться, будуть вакцинуватися наступно. Проводить щеплення одна мобільна бригада. Вакцину вводять медбрат Максим Безрукий і медсестра Галина Стефанишин. Процедура проста. Щеплення проводиться в дельтовидний м'яз. Є розчинник і є вакцина. В ампулі 6 доз розводиться і безпосередньо проводиться вакцинація. Один із тих, хто вирішив вакцинуватися – вчитель фізики Анатолій Кравчишин. Треба. Я вже раз перехворів просто, більше не хочу. Важко просто. В лікарні. Щепилася також заступниця директора 5-ї школи Лілія Півторак. Каже, ковідом не хворіла. Побоювання завжди є, тому що це вакцинація, але в сьогоднішній час я вважаю, що чим більше людей будуть мати вакцинацію, то навіть ті, хто не хочуть, не бажають, вони будуть десь більш захищені і таким чином і ми будемо захищені. Сьогодні мали можливість вакцинуватися не тільки вчителі, а й кухарі шкіл і технічні працівники. Підприємець Ростислав Похиляк співпрацює з цією школою. Розповів, чому сьогодні вакцинується. Я свідомо зробив, працюю в школі, працюю підприємцем, організовую харчування дітей в школі, відповідно відчуваю відповідальність і зробив це свідомо в контексті свого здоров'я і дітей, з якими працюю, і працівників, з якими працюю. Загалом в області мають вакцинувати понад 4 тисячі освітян препаратом Pfizer, розповіла начальниця обласного управління охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.